За останню добу на Миколаївщині зафіксовано 51 новий випадок коронавірусної хвороби. В обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Кольорова мелодія душі». Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 2 вересня в Миколаївській області виявлено 51 новий випадок COVID-19. Всього зареєстровано 1372 хворих. За добу 3 летальних випадків. З них один лікар лікарні швидкої медичної допомоги. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. Захворіло всього 51 особа, з них в місті Миколаєві 38, у Южноукраїнську 5, по 3 особи у Кривоозерському та Очаківському районах і по одній особі у місті Первомайську та Іланецькому районі. Померло 3 особи, це 2 чоловіки 90 та 60 років, і одна жінка 76 років. Всі знаходилися в стаціонарному лікуванні. В Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб померла жінка 76 років, це жителька Іланського району, і чоловік 60 років, мешканець міста Миколаєва. І у міській лікарні номер 1 помер мешканець міста Миколаєва 90 років. Одужало за минулу добу 5 осіб, з них 4 мешканці міста Миколаєва, 3 з них знаходились на амбулаторному лікуванні і 1 на стаціонарному лікуванні. І також одужала одна мешканка Вознесенського району, проходила стаціонарне лікування у Вознесенській лікарні. Завтра, 3 вересня, на засіданні Державної комісії з питань надзвичайних ситуацій вирішуватимуть, чи переводити Миколаївщину з зеленої епідеміологічної зони в жовту. За останні 14 днів показник захворюваності на 100 тисяч населення замість допустимих 40 становить 42,64. Про це розповів головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко. На сьогоднішній день є перевищення показника, і якщо комісія визначить згідно стандартів, то ми із зеленої зони підпадаємо під жовту. Це таке незначне посилення заходів, оскільки вже до цього розглянули питання навіть і критерії до підходу до оцінки ситуації в зеленій зоні. Те, що відбулося на комісії міста і області техногенної безпеки надзвичайних ситуацій, ну, ви вже це чули і знаєте. Те, що навіть концертні заходи всі заборонено, нічні клуби, це вже держава визначила так, що навіть в зеленій зоні цього робити не потрібно. «Кольорова мелодія душі» – перша персональна виставка майстрині обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя» Стефанії Чаплигіної відкрилася сьогодні у обласному краєзнавчому музеї. Мисткиня з Березанщини Стефанія Чаплигіна вперше почала малювати на стінах вдома у 4 роки. Тоді ж спробувала фарби на смак. Говорить, акварель виявилась гіркою. З 4 років почала розмальовувати стіни братів, а ось потім мама відвела мене вже на гурток, і я вже почала йти по цьому шляху. Сьогодні Стефанія Чаплигіна – керівниця 4 творчих гуртків та вчителька образотворчого мистецтва. Має більше 100 учнів, серед яких лауреати та переможці всеукраїнських конкурсів. «Кольорова мелодія душі» – перша персональна виставка мисткині. В експозиції представлено 30 робіт, серед яких петриківський розпис, об'ємний живопис шпаклівкою, декорування предметів, акварель тощо. Вона більше пішла від мого улюбленого кольору, і колір фіолетовий, і він означає, і моє ім'я означає фіолетовий колір, і я більше йшла від цієї тематики, і тому майже всі роботи саме в цих кольорах. На відкриття виставки з Новоодеського району приїхала Тетяна Лебідь. Жінка також займається декоративно-ужитковим мистецтвом. Говорить, у Стефанії Чаплигіної є чому повчитись. Одну картину вподобала особливо. Роботи в неї дуже яскраві, дуже гарні. Я бачу тут різні техніки живопису і шпаклівка. Я теж люблю дуже шпаклівкою працювати. І природа дуже гарна. Такий захід, так як я теж люблю малювати такий захід. І мені дуже приваблює те, що така гарна робота, тиша, дерева.
дивлюся, річечка, Комиш, дуже гарно так все. Давно за творчістю майстрині стежить у обласному центрі народної творчості, говорить директорка Наталя Баштова. Вона приймала участь і в родинних суперечках, і в єдиній родині приймала участь, і в обласних всеукраїнських фестивалях. І ось сьогодні це її перша персональна виставка. Потужна майстриня тим, що, по-перше, вона займається сувенірною продукцією. І для нас, як для Миколаївщини, брендова сувенірна продукція – це сьогодні дуже важливо. Роботи Стефанії Чаплигіної у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї експонуватимуться протягом місяця. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.